Бюджету в парламенті поки що немає, але я бачив напрацювання попередні. Я вже казав, це драконівський абсолютно документ. Там скасовуються соціальні виплати, там передбачено право уряду в ручному режимі виплачувати пенсії, зарплати залежно від доходів державного бюджету. Хоча Конституція передбачає, що це може робитися лише законом, а не в ручному управлінні. Там піднімають, кажуть, що начебто на 12% піднімають упродовж року мінімальні заробітні плати і пенсії, але якщо звернути увагу на те, наскільки за цей рік підніметься інфляція, мінімум 30% буде становити, то йде реальне обезцінення заробітних плат і пенсій. Упродовж року передбачено підвищення на 12% мінімальної заробітної плати. Якщо вона сьогодні становить 1300, то на кінець 16 року вона буде 1400 з хвостиком. Уявіть, які будуть ціни. І нехай хто-небудь із тих, хто призначає 1400 зарплати на місяць, хай він попробує на неї прожити. Там скорочується мережа лікарняних закладів і освітніх закладів. Там зменшуються видатки на освіту, на медицину. Там зменшуються видатки на науку. Тобто це бананова республіка. Це бюджет бананової республіки. Це бюджет проїдання і бюджет латання дірок. Ми за цей бюджет голосувати не будемо. Ну, а бажання уряду і людей, які, скажімо, хочуть це зробити швидко, ефектно чи ефективно, ухвалити бюджет, головний кошторис держави на новій податковій базі, порушуючи законодавство, тому що є чітко розплановані часові цикли для проходження цього бюджету. Відповідно до чинного законодавства, для того, щоб норми закону податку набули чинності з нового року, вони мають бути прийняті до 1 серпня поточного року. І тому, коли у нас щоразу, розумієте, що найбільше лякає інвесторів? Це навіть не ставки податків. Найбільше інвесторів лякає нестабільність податкової бази. Коли людина бере кредити, коли вона планує свою роботу, а потім її під Новий рік підсунули ялинку і підняли податки. От я зараз говорив із керівником підприємства «Шабо» у Одеській області. Величезні інвестиції туди вкладені, створено національного виробника, шикарні вина, шикарні коньяки і так далі. Я особисто інколи п'ю не імпортне вино, а саме Шабо. На 150% піднімають акциз з нового року на виробництво своєї продукції. Це означає, що це підприємство буде знищено. Вони вклали туди 400 мільйонів, як коту під хвіст. Вони створили там сотні робочих місць, як коту під хвіст. Там тисячі гектарів виноградників, як коту під хвіст. Вони піднімають акцизи, вони піднімають податки, вони знижують заробітні плати і пенсії. Тобто це повний безпреділ. Це люди одноденки, це люди, які живуть одним днем, це люди, які не бачать далі свого носа. Бо насправді курку, яка дає яйця, чи корову, яка дає молоко, жирністю, її не добивати треба, її годувати, лілеять і носити на руках треба. І навпаки, ми стверджуємо, ви кажете, суцільні питання. Так, да, суцільні питання від цієї влади. Але є відповіді на ці питання в команди Радикальної партії. Ми кажемо, що ці кошти, які є в державному бюджеті, ми маємо спрямувати на три ключові напрямки. Це оборона, це освіта, це медицина і це створення робочих місць. Це ключове. І треба знижувати податки, не боятися знижувати податки, бо ти за рахунок зниження податків розширяєш базу оподаткування. Ти навпаки більше збереш до бюджету, бо люди перестануть у конвертах платити ті податки, зарплати, тому що вони не можуть їх платити, бо високі податки. Ти повинен навпаки виробнику національному, якщо він хоче створити робочі місця, ти повинен звільнити його від сплати податків хоча б на рік. Ти повинен дати йому дешеві кредити, а потім з нього спитай, як ти використав ці інвестиційні можливості, як ти їх реалізував, скільки робочих місць ти створив, яку ти зарплату ти дав, які податки до бюджету ти дав. А в нас що? Людина не встигла щось почати робити. Черга вистроїлась, кожен хоче забрати, добили, потопталися, а потім питають, де ж податки до пенсійного фонду, де ж зарплати, де пенсії, а де вони будуть, як ви паразити, вбиваєте все живе, що є в цій країні, ще дихає, ворушиться і виробляє додану вартість. Ніколи сюди не прийде інвестор, ніколи не принесе сюди грошей, якщо будуть гендлювати тими податковими ставками раз на квартал, якщо не буде незалежно правосуддя, яке віджиматиме в тебе бізнес, бо так влада замовила чи занесли хабарі, якщо не буде некорумпованої судової правоохоронної системи. А коли немає інвестора, немає робочих місць. А коли немає робочих місць, немає зарплат, немає податків, немає доходів до бюджету. Це замкнуте коло. Ми пропонуємо його розірвати. Ми кажемо, що головні пріоритети – це не кредити Міжнародного валютного фонду. Ми самі багаті, ми самі можемо ті кредити роздавати, якщо перестанемо красти в себе всередині країни.